Двох громадян Грузії та жителя Хмельниччини тернопільські оперативники затримали за підозрою вчинення квартирної крадіжки. Злодії обікрали одне з помешкань на східному масиві Тернополя. Злодійське тріо прибуло до нашої області задля вчинення злочинів. Того дня вони, мабуть, планували обікрасти не одну міську квартиру, бо діяли швидко та рішуче. Проте вже після першої вилазки були помічені правоохоронцями. В ході обстеження прилеглої до будинку території виявили неподалік трьох невідомих осіб, двоє з яких з них були особи кавказької національності, один українець. Коли вони намагались підійти і поспілкуватися з вказаними особами, дані особи почали поводити себе підозріло, після чого почали втікати та чинити опір працівникам міліції, за що були затримані за вчинення адміністративного правопорушення. Та проведено їхній особистий огляд. В ході даного огляду у вказаних осіб були виявлені та вилучені речі, які були викрадені із приміщення квартири. До помешкання, яке встигли обікрасти, злочинці проникли, зламавши серцевину замка. Ми знаходимося на квартирній крадіжці, де вхідні двері зламані, замки однотипні, верхні і нижні, зняті накладні планки і виламані циліндрові механізми. Таким чином злочинці добралися до квартири. З квартири винесли золоті прикраси, жіночу сумочку, ноутбук та інше майно, що мало цінність. Дещо скраденого працівника міліції вдалося вилучити. Усі троє підозрювані, до слова, раніше мали проблеми із законом, були судимі за майнові злочини. Дані особи приїхали в місто Тернопіль з міста Кам'янця-Подільська на автомобілі. При огляді даного автомобіля в його салоні також було виявлено викрадене майно, а саме ноутбук та жіноча сумка. На даний час особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.